Сергій із Летичева за кермом більше 20 років. На початку 90-х отримав права, після чого з автомобілем не розлучається. У їзді його приваблює швидкість, та захоплюватися екстримом на дорозі чоловік не радить. Мовляв, правила дорожнього руху написані кров'ю і нехтувати ними не варто. На автоперегони Сергій Добровольський приїхав на свіжовідремонтованому вазі, зібраному власноруч. Ексклюзив у машині додає квітка на моторі, намальована дружиною Сергія. Сам пофарбував, поварив, реставрував трошки так. Накрутив її і все на цьому. Таких супертюнінгів не вкладав, гроші немає на цей часу. Хмельничанин Роман свій «Шевроле Ланус» називає машиною вихідного дня. На ньому виїжджає лише в особливих випадках, на автослаломи та автопробіги. Впевнений, аби авто не підкачало, за ним треба доглядати. Вовремя міняти резину на осінньо-зимній період і на літній відповідальний. І старатися слідити за всіми розходниками, вовремя міняти, щоб нічого не зламалося. Та не приводило к большим затратам. Вікна машин учасники заїзду прикрасили тематичними написами. На зразок «Тихіше їдеш, далі будеш». Не перевищувати швидкість на дорозі місцевих водіїв закликали організатори автопробігу. Пішоходам же порадили не бігати через дорогу стрімголов, навіть на зебрі. Потрібно зупинитися, на 100% впевнитися в тому, що автомобіль, який вас пропускає, зупинився, і тільки тоді переходити дорогу. Не потрібно нехтувати цим простим, але потрібним правилом. Автомобіль важче зупинити, чим пішоходу стати. Гальмівний шлях в добру пору року, в суху, приблизно при 60 км в час, це гальмівний шлях біля 40 метрів. А в той самий час, в таку погоду, як зараз, в сиру, він збільшується в 2 рази. Автопробігом водії закликали комунальників не відкладати справ на завтра. Зокрема, вчасно латати ями, забезпечувати якість дорожньої розмітки. А полісменів попросили не перевищувати повноважень. Автоколона проїхала більше ніж 10 вулицями обласного центру. Фінішували учасники на місці старту – парковці біля міського пляжу. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.